Всі бажаючі змогли взяти участь у великому та яскравому святі спорту, здоров'я, дружби. Дорослі та діти з задоволенням збирались на Соборній площі Умані, де 28 травня відбувся легкоатлетичний крос та відкриття велосезону. Старт змаганням та і тон всім подіям надавав сам міський голова Олександр Цибрій. Мені надзвичайно приємно вітати всіх учасників легкоатлетичного і велопробігу в нашому старовинному місті. Зібравши сьогодні тут, ми доводимо, що уманчани люблять спорт, а місто Умань є спортивним. Наші уманчани постійно на всіх змаганнях обласного, державного, міжнародного рівня показують доволі такі гарні результати, є учасниками Олімпійських ігор. Ми всі зібрались на цій площі як професійні спортсмени, так і просто люди, які люблять спорт і пропагують здоровий спосіб життя. Я переконаний, саме ваш приклад буде спонукати ще більшу кількість уманчан саме до здорового способу життя. Я бажаю всім гарного настрою, бажаю всім наполегливості, бажаю всім успіху, бажаю всім гарних спортивних досягнень. Варто додати, що Умань вже давно виборола звання найспортивнішого міста нашого регіону. Розвиток закладів у нас завжди у пріоритеті. У той час, коли в державі закривається більшість спортивних шкіл, в Умані ДЮСШ повністю фінансується з міського бюджету. У закладі виховується більше 500 юних спортсменів, працює 20 тренерів. Серед 45 шкіл області наша займає перші місця з розвитку різних видів спорту. Ще одним кроком у пропаганді занять спортом стало запровадження міського головою стипендій перспективним спортсменам. Одному із них, майстру спорту України, члену збірної з боксу Євгену Овсяннікову, було доручено підняти прапор змагань. Поряд із молодим спортсменом – досвідчений марафонець Олег Коротич. Людина – уманська легенда, що цього дня відзначав ще й, до речі, свій день народження. Хочу зауважити, що дійсно пан Олександр – це взірець для молодого покоління, для наших уманчан. Хочу сказати, що я свій день кожен починаю також з велопробіжки в нашому дендрологічному парку Софіївка, і не було ще жодного дня, щоб я не бачив пана Олександра. Які б не були погодні умови, дощ чи інше, яка була б непогода, пан Олександр завжди біжить вперед. Це приклад для всіх, для нас, для уманчан. Світ потребує саме таких заходів, що пропагують здоров'я та мир. Я дуже радий сьогодні в город Уман. Немножко в арабський язик буду розмовляти, і Стіван буде допомагати. حقيقة أنا سعيد جدا أن أكون معكم اليوم في هذه المدينة الجميلة مدينة أومن. Я дуже рад встречи с вами в этом великолепном городе Умен. و يعني اختيار مدينة أومن في قلب أوكرانيا. И выбор этого города так как он в сердце Украины. وهذا اليوم يوم جميل لأننا نجتمع لأجل الصحة والسلام والمحبة. Этот день прекрасный, потому что мы собрались здесь ради спорта, здоровья и мира. عالمنا اليوم يحتاج الى العلاقات والصداقات والتبادل التجاري وايضا التعاون والمحبه والسلام. Сегодняшний мир нуждается в таких мероприятиях для того, для развития отношений между всеми национальностями. وانا اتمنى من الشباب ان يكون لهم رساله في الحياه, الرساله الاولى حب اوكرانيا والعمل من اجل اوكرانيا وربط علاقات صداقه مع الثقافات المختلفه. Я надеюсь, что этот день будет показательным для молодежи, для того, чтобы они понимали, что развитие отношений есть главная цель каждого человека. اشكر اداره المدينه على هذا الحفل الكبير والمهرجان واتمنى ان نكون معكم قريبا في مشاريع متعدده ان شاء الله. شكرا لكم. Ми благодарим міського голову Умані і надіємося, що в ближайшому будущому будуть у нас совместні проекти для Умані. Спасибо. Значну увагу влада приділяє підтримці громадським організаціям, об'єднанням уманчан, що пропагують розвиток окремих видів спорту. Все більшого розмаху набирає спільнота велосипедистів. Тож на відкриття сезону приїхали від досвідчених фахівців до зовсім юних спортсменів. Пане Олександр, що сьогодні ви робите? Сьогодні з сім'єю святкуємо український велодень. Скільки з вашої родини сьогодні приймає участь? Троє. І ще менший, це мій племінник, то ми четверо. Що ви вважаєте, що таке велоспорт? Ну, це в першу чергу здоров'я і якість життя.
Ви маєте приділяти увагу собі, не телевізору, не якимось надуманим ідеям, а життю. Велосипед – це життя, рух – це життя, біг – це життя. Анатолій Анатолійович, да. Декілька слів, чого ви сьогодні тут? А я завжди там, де є рух, і де є спорт, і де є молодь передусім. О, я такий. Я люблю кататися на велосипеді, люблю спорт. І все. А скільки ти займаєшся вже спортом? Ну, я на велосипеді катаюся з 4 років, а займаюся недавно. Шановні учасники, можна зробити іменно на гонках соревнуюсь уже третє місце займав. Спорт – це передусім саме найкращий відпочинок. Тому ми всі разом з громадською організацією «Велоумань», з міським головою на чолі, депутатами Уманської міської ради підтримуємо здоровий спосіб життя, підтримуємо спорт у всіх його проявах. Тому ми сьогодні тут. Я прийшов на змагання, щоб отримати призи і головне, щоб участвувати. Що ви робите сьогодні на площі? Змагаюся за здоров'я. Як ви відноситесь до цього всесвітнього дня, який в Умані вже теж всесвітній? Дуже позитивно. Я сподіваюся, що буде більше таких свят і буде розвиватися велоспорт. І взагалі весь спорт, який є, буде розвиватися в Умані. Саме головне, що це є і розвивається. А хто тебе навчив їздити на велосипеді? А мене всі вчили. Хто? Папа, мама. А вони тут є сьогодні? Так. Да. Що ти бажаєш сьогодні всім учасникам? Гарної перемоги. Пам'ятаєте, коли ви вперше сіли на велосипед? Ну, давно було дуже. Дуже давно, малим ще. Ми бачили вже сьогодні чудові футболки. Скажіть, будь ласка, гасло, яке написано, наскільки воно важливо сьогодні? Воно важливе кожен день і для всіх нас дуже важливий такий момент, тому що це то, для чого ми іноді повинні тут щось робити, жити і працювати. Було надзвичайно приємно переповнювати емоції від того, що вулицями рідного міста проїхала така велика кількість починовувачів саме велоспорту. Ви бачили, скільки дітей сьогодні було? Я бачив їхні очі, я бачив їхні посмішки. Надзвичайно приємно. Крос та велопробіг, у якому взяли участь мешканці різних населених пунктів, пройшли вулицями міста, і уманчани привітно вітали учасників змагань. Умань – місто, де чекають людей, що готові ділитись своїми цікавими задумками та позитивом. I do this. I try to straight prove it. You never knew this. I be on that shit. And I'm blowing up like bitches we went to school with. Ain't nobody checking for your garbage. Lot of intuition. I ain't never finished college. Never hit.